Близько двох десятків мелітопольців разом з мешканцями Чонгарського півострова, розташованого на кордоні з Кримом в Херсонській області, взяли участь у мирній акції протесту, яка відбулася вчора. Люди вимагали від солдат кримського «Беркуту», щоб вони залишили їхню землю і не перешкоджали проведенню весняно-польових робіт. Мелітопольці також привезли продукти і теплі речі для українських прикордонників, які захищають мирне населення. На Чонгарі побували і наші колеги з сайту «РІА Мелітополь». Вони стали свідками того, як солдат кримського «Беркуту» вирішив заспокоїти демонстрантів пострілом з травматичного пістолета. З прапорами України і плакатами «Путін геть», «Путін забери своїх мишей», «За мир на Україні», «Вибач, Вова», вона обрала іншого. Учасники мирної ходи спочатку хлібом і сіллю вітали українських прикордонників. Одна з мешканок села Атамань на ім'я Марія розповіла журналістам про те, що в їхньому селі нещодавно з'явилися кубанські козаки, а по вулицях їздять військові машини. А ви бачили, як мінірували це поле? А что ж не видели? Я живу в селе Атамань, не видела. А квартиры, три штуки по Атаманю летают. А дети вот такие школьники, а пенсионеры, которые уже по 70 лет стекают люди от войны, боятся солдаты, машины. Мы все хотим в Крыму. Так, пожалуйста, пусть уведут свои войска на свою территорию. В рамках мирної акції мешканці села Атамань почали труїти мишей на полях, щоб, як вони пояснили журналістам, вберегти посіви зернових від гризунів і зібрати хороший врожай, не дивлячись на присутність військових. Правда, частина поля перед блокпостом з російським прапором, судячи зі встановленого на ньому попереджувального знаку, була замінована. Тому місцеві агрономи працювали недовго і виключно на камеру. Перед табличкою «Обережно заміновано» раптом один з колишніх військових учасників акції натрапив на розтяжку зі світлошумової гранати. Свою небезпечну знахідку чоловік знешкодив в лічені хвилини під прицілом фото- і відеокамер. Далі мітингувальники підійшли до блокпосту з людьми у формі українського спецпідрозділу «Беркут» озброєними автоматами та пістолетами. Мітингувальники стали вигукувати в бік солдатів «Чонгар – це не Крим! Путін – геть! Ми хочемо миру! Слава Україні!» Коли в бік військових почулася лайка, ті пересмикнули затвори автоматів і попередили, що відкриють вогонь. Беркутівці вимагали від мітингувальників, щоб вони не наближалися і не провокували їх. Потім один із військових зробив попереджувальний постріл. Військові дії розгорнулися на очах у журналістів, які стояли в 2 метрах від солдатів. На диво, від спілкування з пресою військові не відмовилися. Вони наголошували, що несуть службу не на українській землі. Люди вважають, що ця територія не українська. І в цій владі, яка зараз Останок учасники акції, облиті червоною фарбою, лягли прямо на трасу перед блокпостом з російським триколором, скандуючи при цьому «Путін, ти цього хочеш?». Так, люди демонстрували воякам, чим може закінчитися конфлікт, якщо Володимир Путін не забере російських вояк з української землі. Вже на зворотньому шляху по дорозі додому мелітопольці зустріли колону автомобілів з українськими прапорами. А через пару годин стало відомо, що учасників автопробігу «Кримський Беркут» теж вирішив полякати, відкривши стрілянину з травматичного пістолета. Але якщо в нашому випадку мітингувальники залишилися живі і здорові, то в учасників автопробігу є постраждалі. Одному з них куля влучила в груди. На щастя, медичної допомоги він не потребував. Його врятував щільний одяг. І ще одна деталь. Цю акцію знімали не тільки мелітопольські ЗМІ, а й журналісти з Чехії, центральних українських телеканалів, міжнародної телекомпанії «Аль-Джазіра». І цих колег чомусь не цікавила позиція кримських військових. Спілкуватися з ними вони навіть не намагалися.